черпаючи натхнення у природних стихіях, ми стикаємося з безмежною силою і водночас з ідеальною гармонією. Об'єднавши дві стихії та знайшовши баланс, було створено продукт абсолютно нового рівня. Ба – ідеальна гармонійна речовина, що володіє неймовірною силою для кращого очищення, перетворюючи щоденне заняття на справжнє мистецтво. Care for you – ідеальна техніка для ідеального життя.